Зимовий фестиваль коляди та вертепів пройшов 20 січня у Костянтинівці в Палаці культури і дозвілля. Захід зібрав 800 людей – місцевих і гостей з інших регіонів України. Анастасія Славкова бачила на власні очі, як маланкували. Такий фестиваль у Костянтинівці відбувся вперше. Організатори поставили за мету відновлення різдвяних традицій на Донеччині. Дуже хотілося провести в Костянтинівку якісь традиційні вертепи і вистави, для того, щоб люди побачили, як можна ще святкувати Різдво, та і взагалі підсумувати різдвяні свята для того, щоб вже далі з натхненням працювати далі. На вулиці влаштували ярмарок. Тут була представлена продукція місцевих підприємців, для дітей ігрова програма. У Палаці культури охочі на майстер-класах робили янголя та підставки під кружки. Ми робимо ангелочків оберегів для дітей. Розповідаємо, як їх зробити. Ну, собственно, це дуже легко, і діти підходять, то швидко роблять. Ми робимо підставочки для кружок гарячих, то есть вот на работе очень удобно, чтобы не оставалось отпечатков на столах. Ну и с детками яркие, красивые получаются. Это из фетра делается. На свято до Костянтинівки завітали колективи вертепів з різних міст України. Деякі на Донеччині вперше. Через декілька хвилин колектив з Полтавщини виступить для мешканців Костянтинівки. Вони приготували виставу про народження Ісуса Христа. Десь 90% з нас ніколи не були на Донеччині. Тож ми дуже раді бути тут, саме з такою метою, не просто приїхати чи проїздом, чи якось так, а саме для чогось доброго. І раді знайомитися з Донеччиною, такою, як вона нас приймає. Приймає вона нас щиро і привітно. Дуже втішені, що тут організовують такі подібні фестивалі. Я запитувала в організаторів, сказали, що у них от така ідея з'явилася для того, щоб навіть не відновлювати, а створювати традиції тут в Донеччині. Це дуже гарно, і саме тому ми сюди приїхали, для того, щоб підтримати ось цю таку ініціативу. Також майстерню вертепів відвідувачам заходу показали колективи з Києва та Харкова. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події».